Вихідними на набережній Галактика відбулася особлива подія – ярмарка «Продаж спека», організована мистецьким простором «Арт Кантрі». Сьогодні відбувається величезне свято, це новий формат, хоч і приводом стало закриття мистецького простору «Арт Кантрі», проте ми не тужимо і не ллємо сльози, а створюємо нові прекрасні формати, і це ще один доказ того, що ми продовжуємо працювати, і це просто трансформація. Сьогодні зібралося багато учасників фестивалю, це як крафтарі, і ми проводимо маркет, крафт-маркет, і він називається «Спека». «Спека крафт-маркет». Цю назву придумала дизайнерка, яка долучилася в процесі, а сама історія створення цього фестивалю зародилась дуже просто. Я хотіла розпродавати все, що у нас є в просторі. Дівчинка одна запитала, чи я буду продавати кондиціонер. Кондиціонер я не готова, але все щось там по дрібницям можу продати, приходь, що цікаво. І так подумала я, що я це можу видати на загал, продати людям, що їм корисно, а мені вже не потрібно. Долучилися інші учасники із новими товарами, із вживаними товарами. І так утворилася наша велика барахолка. Це не просто звичайний ярмарок, а місце, де зібралися талановиті смілянські майстрині та підприємці, щоб представити свої роботи та товари. Японське в'язання іграшки називається амігуру. По-нашому простіше, по-українськи в'язана іграшка. А тут різні іграшки є. Самі популярні – це криски, ящерка – це популярна іграшка. Хто знає йоди, йоди – це самий топ. От. І все, взагалі, це теж топік. Це жабки нерозлучниці? Так. Такі дівчини нерозлучниці. У мене в інстаграмі є сторінка «Бабушка нав'язала». Будь ласка, проходьте, підписуйтеся. На ютуб-каналі є мій канал «Бабушка нав'язала», «Хребтак Вікторія» на українській мові. Водите, там мій канал. Деякі учасники облаштували свої зони у форматі гаражного розпродажу, що додало заходу неповторного колориту. А дехто влаштував навіть справжнє магічне шоу. У нас сьогодні ворожіння на метафоричних картах, на рунах, підказки на день, на тиждень. Можливо, у вас є якесь конкретне питання, на яке ви хотіли знати відповідь. В принципі, можемо підсказати. Я на рунах, а Молі метафоричні карти, можемо на таро підсказати, бо ми тут вдвох працюємо. Організаторка ярмарку Юлія розповіла про важливість таких заходів для підтримки наших захисників та розвитку місцевих талантів. Але головною метою ярмарку було не лише продати вироби, а й підтримати бригаду «Сігнум», де несуть службу наші смілянські хлопці. Ми виконуємо велику місію, ми збираємо кошти на FPV-дрони. Для однієї з бригад, де служать наші сміляни, а саме для підрозділу «Сігнум». Також у нас сьогодні є виступаючі гурти, місцеві гурти. Це жива музика, це крута українська така енергія і насправді навіть гурти, яких ми давно вже не чули. І це так класно, коли люди долучаються от за оцю ідею, за оце життя, заради якого борються наші герої. Я розумію, що багато в кого, майже, я думаю, що в кожній родині хтось із своїх рідних воює і їм треба допомагати. Дійсно, долучаємося всі, щоб та нечисть, яка прийшла на нашу землю, не знищила те, що ми робимо, що ми будуємо, що ми вирощуємо, що ми робимо життя, а вони несуть нам смерть. Ми їм цього не дозволимо. Ми всі разом, одна єдина сила, і ми це зробимо. Ми викинемо ту нечисть за кордони нашої країни. Всі разом, тільки спільно. Допомагаємо нашим хлопцям, нашим Збройним силам. Хочу сказати, що в підрозділі «Сігнум» 8 смілян. 8 смілян, і всі вони фактично з перших днів добровольно боронять нашу рідну землю. На позавчорашній день, по статистиці, 540 знищених цілей FPV-дронами. Це десятки мільйонів доларів нанесені збитки ворогу і не одна сотня знищених окупантів, які прийшли на нашу землю. В день витрачається від 15 до 30 FPV-дронів. Один дрон орієнтовно вартує 20 тисяч. Розумієте, цифра? Цифра десь півмільйона гривень кожен день. І це все за народні кошти. Це все те, що допомагають наші громадяни боронити нашу країну. Атмосферу свята доповнювали виступи смілянських гуртів. Вони радували присутніх своїми музичними та творчими номерами. Музика.
Смілянська набережна вражала своєю красою, безліч квітів і гарних декорацій створили особливу атмосферу заходу. Цей день став справжнім святом не лише для тих, хто прийшов купувати та продавати, а й для всіх, хто долучився до доброї справи. Загалом вдалося зібрати більше 15 тисяч гривень. А дякуючи засновнику зони активного відпочинку «Галактика», який вирішив подвоїти зібрані кошти, FPV-дрону точно бути. А родзиночкою сьогоднішнього вечора це буде кіно «Під відкритим небом», український фільм. І я сподіваюся, якщо все зайде, якщо все буде класно, то ми продовжимо це у форматі такого сезонної розваги культурної, бо тільки українські фільми плануємо транслювати. Тобто це неодноразова акція? Я дуже сподіваюся, що це неодноразова акція, бо в мене енергії купа, і втілювати якісь нові круті проекти ми обов'язково будемо. Окремо вдячність я хочу виказати Овчаренку Віктору Степановичу за те, що він підтримує наші ідеї, ініціативи і завжди радий приймати молодь на своїй прекрасній території «Галактика», набережна, над якою він так багато працює.